Здравствуйте, друзья! Мы продолжаем цикл передач «Ротари и ротарианцы» и знакомим вас с ротарианским движением и в Украине, и за ее пределами. Сегодня у нас в гостях очень интересный человек, симпатичная женщина, которая является одновременно председателем Международного комитета «Украина-Израиль». Здравствуйте, Мирослава. Доброго вечера. Мирослава, ваш комитет, чем он занимается? Комитет, Міждержавний комітет «Україна-Ізраїль» є наймолодшим комітетом ротарійського руху в Україні. Ми працюємо з 27 листопада, але ми надзвичайно активні. За цей час зроблено дуже багато спільних проєктів нашого комітету з державою Ізраїль. От буквально тиждень тому передали допомогу, знеболюючі засоби на суму 8 тисяч доларів для військових, які потребують цієї допомоги. Крім цього, дуже багато допомагає клуб «Кір'ят-Гат» в Ізраїлі та інші клуби, клуб «Хадейра», також «Хайфа». Ну, клуби всі дуже активні, ротарійські, і вони хочуть дружити, вони розуміють, що таке війна, і хочуть допомогти нашим людям, які цього потребують найперше, це допомоги і співчуття. Мирослава, от що потрібно українським клубам від ізраїльських клубів в наше складне час, понятно. А скажи, пожалуйста, а чим наші українські клуби можуть бути полезні ізраїльським клубам? Ну, ви, напевно, всі знаєте, що в кожному місті в Ізраїлі живе дуже багато українців. Це є батьки, родичі, друзі. Вони щиро захоплюються Україною, їхніми традиціями і хочуть підтримувати контакт з своїми родичами і знайомими в Україні, які залишилися тут проживати. Тому найперше це такою духовною підтримкою, так, і розумінням ми зможемо це їм забезпечити. Что бы ты хотела пожелать нашим украинским ротари-клубам с точки зрения вот, улучшения вот этих взаимосвязей в рамках вашего комитета? Найперше, я б хотіла запросити долучитися до нашого міждержавного комітету «Україна-Ізраїль» всі клуби, які ще не залучені, тому що з багатьох клубів я вже вибрала людей, і вони погодилися. І ми активно працюємо над тим, щоб розвивати наші дружні стосунки. Хто ще хоче до нашого комітету долучитися, ми з радістю приймемо, запросимо, обговоримо наші проекти. І кожна людина – це проект свого роду, так? Тобто міждержавні, міжгосударственні от ці об'єднання, комітети – це не формальність, не бюрократія. Этическая какая-то структура, живая, открытая для общения и взаимодействия, человеческая, будем говорить, сообщество. Так, яке працює реально, в нас великі здобутки і сподіваємося, буде ще більше. Большое спасибо, желаем вам успехов, желаем удовлетворения от работы и результата, как у нас в Украине, так и в Израиле. Всего вам доброго. Дякую.